Сьогодні в доповнення до традиційного інвентарю на допомогу садівникам приходить наукова думка, втілена у відповідній техніці. А тон всій спільноті виробників садово-паркового арсеналу задає компанія, яка понад 85 років тому перевернула вікові уявлення людства і назавжди змінила будні лісників всього світу. Андреас Штіль на теренах України продовжує впевнено рухатися назустріч користувачам. Відкриття першого у регіоні монобрендового магазину «Добрий господар» демонструє все краще, що вийшло останнім часом з конвейеру підприємства «Штіль» та «Вікін». Саме в таких фірмових еліт-центрах сконцентровані інженерні винаходи, інноваційні розробки, а також кращі традиції обслуговування європейського рівня. Незалежно від того, володієте ви легендарними 600 сотами чи кількома гектарами, про ваші потреби тут вже подбали. Модельний ряд ланцюгових пил, мотокос, оприскувач, газонокосарок тощо представлений цілковито як у побутовому, напівпрофесійному, так і в професійному класі. Потужні та витривалі мотокоси «Штіль» із завзяттям впораються із скошуванням трави. Не зупиняються вони перед дикими заростями, крутими схилами уздовж узбіч доріг. Окрім правильного вибору мотокоси, вирішальним для ефективної роботи є правильний вибір косильної гарнітури. Фірма «Штіль» пропонує велику кількість еластичних струн різного діаметру, зносостійких ножів та дисків. Право представляти всесвітньо відомий бренд надається далеко не кожному підприємству торгівлі. Офіційний дилер має задовольняти всім вимогам, починаючи від розташування садово-паркової техніки на фірмових стендах магазинів і завершуючи гарантовано високоякісним сервісом за мінімально короткий час. Обов'язковою умовою компанії-виробника є наявність у спеціалізованому магазині авторизованої сервісної майстерні зі спеціальним устаткуванням та інструментами. Повну відповідність принципам компанії «Андреас Штіль» довів еліт-центр у Дніпродзержинську і здатен задовольнити всі побажання покупців. Агрегати, що не візьми, чи то ранцеві абсолютно мобільні оприскувачі, садові пилососи, неперевершений майстер на всі рухи комбі-система характеризуються винятковою продуктивністю, безпечністю і зручністю в обслуговуванні. Еліт-центр «Штіль» та «Вікінг» у Дніпродзержинську гарантує дійсно німецьку оригінальну якість продукції. До Дня Святого Миколая на покупців бензопил чекає приємний сюрприз. Офіційний дилер запрошує зробити вигідне придбання з 11 до 18 грудня і отримати подарунки для дітей. Додайте компетентну консультацію, увагу до ваших особистих потреб і приємне відчуття, що ви важливий клієнт.